29 лютого близько 9 ранку Анна вдруге стала мамою. Каже, народжувати мала наприкінці березня. А ось малюк вирішив інакше та з'явився на світ в особливий день. Да, у нас ще кінця марта, вроді би, да? Так, срок був, срок, да. Кінця марта. Це вчора все так швидко, неожиданно произошло. И уже Аня собирается в больницу и говорит: слушай, как будем записывать, если сейчас рожу 1-го или 28-го? Щасливих батьків зовсім не бентежить, що цей день випадає лише раз на 4 роки. Кажуть, синові у родини святкуватимуть щорічно, але 29 лютого по-особливому. Я говорю: да слушай, какая разница, 29-го ребенок рождается, если родится, то надо записать 29-го. Тут ничего такого нет. Ну а вдруг будет какая-то там акция, что 1-го числа, да, первый день в весны. В честь дня рождения большая, да, скидка. Да, я говорю, дня твоего нету. Я наоборот говорю, да, а вдруг будет наоборот 29-го, да, что-то раз в 4 года, и лучше как родился, так и записываем, да, по всем этим признакам и нумерологии, и всем остальным, да, есть дата рождения, есть дата рождения. А ще вірять, їхній малюк недаремно з'явився на світ саме цього дня. Він, напевно, як хлопчик буде і сонячний, і в той самий момент і такий грозний, як сніг. За даними соціологів, вірогідність народитися саме 29 лютого дуже незначна – приблизно 1 до 1,5 тисячі. Тож недарма людей, котрі з'явились на світ саме цього дня, вважають особливими. А ось головний лікар Хмельницького перинатального центру запевняє, для нього та й усього персоналу пологового 29 лютого – звичайнісінький день. На теперішній час троє, і зараз проходять четверті пологи. Я думаю, що до кінця інтерв'ю вже будуть і четверо пологів, там може ще поступлять. Для нас це звичайний день, для вагітних, для роділь, для породіль, можливо, якась є ситуація така пов'язана з тим, що це святкується день народження один раз в 4 роки. Але це не впливає ні на нашу роботу, ні на розвиток дітей, ні на їх здоров'я. Ми записуємо в журнал родів в обов'язковому порядку ту дату і той час, в якому народилась дитина. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.